це синьо-жовте полотно вже 28 років офіційний прапор України. Але його історія бере початок набагато раніше. Поєднання золотого та синього кольорів простежується на гербі Галицько-Волинського князівства ще в 14 столітті. Князівським символом був полотнище синє з золотим левом, який став на дибки. Тому от синій, золотий – це жовте поєднання. Власне, і це і були офіційні прапори тодішньої династії Рюриковичів. Синьо-жовті кольори можна було зустріти і на стягах, які майоріли над козацьким військом, коли те йшло в бій. Українські козаки використовували блакитний і жовтий кольори в своїх прапорах, хоча і були і інші кольори, скажімо, малинові, там, червоні. Історики вважають, вперше синьо-жовтий прапор підняли під час весни народів у 1848-му у Львові. Синьо-жовтий прапор був затверджений як державний, також в Західноукраїнській народній республіці. Але при цьому під час проголошення акту злуки в Києві майоріли і жовто-блакитні прапори. Синьо-жовтий біколор був офіційним стягом Карпатської України та Української держави 1941 року, а за радянських часів стяг використовували підпільно. Якщо говорити про дисидентський рух, це післявоєнний час, 1950-ті та 80-ті роки, це теж прапор вважався символом української державності. За це можна було отримувати табірні терміни в системі ГУЛАГ. Прапор став офіційним у січні 1992-го. Однак вперше українські депутати внесли синьо-жовтий стяг до зали Верховної Ради 23 серпня 1991 року. Це знаменувало прагнення України до незалежності. Дніпряни шанують державний символ та пишаються ним. Символ нашої держави – це символ для кожного громадянина України, свідомого громадянина України. І це те, що ми маємо поважати, берегти. Це український символ. З ним йдуть куди завгодно. На свята, на, не дай Бог, гинуть бійці, вони також гинуть під цим прапором. Це наша незалежність, це наша країна, яку я дуже люблю. Традиційно кольори українського стягу символізують синє небо та жовте колосся. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».